Нет, это не посевная кампания в поле. Ежегодно с приходом весны пограничники Измаильского отряда принимают участие в инженерно-строительном сезоне, в рамках которого обновляется вся пограничная инфраструктура. Ізмаїльський прикордонний загін розпочав інженерно-будівельний сезон, в рамках якого ми оновлюємо КСП, це контрольно-слідова полоса, на якій можна побачити у разі порушення державного кордону слід. А з цього сліду ми можемо узнати, чи одна особа перетинала державний кордон, чи декілька. Навіть можна узнати за віком особу. Слід нам дає багато, є навіть у нас спеціальна підготовка за таким фахом, називається прикордонне слідопитство. Конечно, парни в зеленых беретах не уповают лишь на контрольную следовую полосу, которая проложена на всех суходольных участках границы. Круглосуточно ведется наблюдение с использованием оптических приборов и видеонаблюдения. В эти весенние дни пограничники приводят в идеальный порядок наблюдательные башни, откуда наряды ведут контроль за местностью на достаточно большое расстояние. Також прикордонники виконують розчищення лісосмуг, де є прикордонні знаки, і обслуговують дані прикордонні знаки, а також показники «Увага! Державний кордон». Це надасть змогу нашим громадянам побачити, де проходить лінія державного кордону і не перетнути випадково державний кордон у невстановленому місці. А что, если нарушитель с целью избежания всех видов контроля решит прорваться через пункт пропуска? В этом случае пограничник немедленно развернет прибор с шипами и блокиратор движению автомобиля. У пунктах пропуску мы обслуговуємо засоби примусової зупинки, а також оновлюємо дорожню розмітку. До даних заходів залучені військовослужбовці загону, зокрема інженерного відділу. Це понад 60 осіб виконують дані роботи, а також залучена техніка у кількості 6 одиниць. З них 3 спеціальні – це бульдозери та трактори. Еще перед наступлением навигационного периода на реке Дунай было проведено обслуживание пограничных катеров и мобильных пограничных постов на плавучей платформе. Как видим, государственная граница на замке.